розказати. Він називається «Сила та надія», присвячений їм. Я зазираю в блакитні очі, моє мале, моє любе чудо, на руки взяти, пригорнути хочу, твоє тепло пустити в свої груди. Малі долоньки, що мережать ниті долі, зігріти своїми батьківськими руками, сховати від неправди та облуди, що замінають шлях людський снігами. Ти, донечко, моя надія і сила, ти, батьківщини, полум'я гаряче, лиш доти буде жити Україна, допоки буде чути сміх дитячий. Лиш доти буде жити моя раса, допоки бачить світ блакитні очі. Тоді ніколи білий світ не згасне та не припаде чорнотою ночі.